Це відео спілкування Павла Буська з патрульними. Відзняла його дружина Павла ввечері 7 травня. Я не маю документів. Вас запрошено в міський відділ поліції. Для встановлення особи. Що вам не зрозуміло? Чому? Ви відмовляєтесь назватися, що я поруш? І документів не маєте. Що я поруш? Дивіться, зараз я не зобов'язаний носити. Зобов'язаний. Не зобов'язаний. Зобов'язаний. Ні. Павло Буско розповів, того дня пішов у магазин за продуктами і забув маску. Зайшовши в магазин, мені охоронець зробив зауваження на рахунок маски. Я маску забув. Забув, працював, я не пам'ятаю, де я її поставив. Після цього, як зробив зауваження мені охоронець, я йому сказав, надайте мені, будь ласка, маску, я вдягну її. На що охоронець відповів, я не зобов'язаний давати маску. Охоронець не знав, що робити. Він нікого не було, вже адміністратора і тому подібно, старшого когось. Він викликав пультову охорону. Після того, як приїхала пультова охорона, це з хвилин 5 пройшло, вони приїхали, вони мене зразу попросили вийти з магазину, на що я їм також вказав на постанову Кабінету міністрів, вони про постанову не знали, і ми вирішили викликати патруль поліції. Біля цього магазину увечері 7 травня поліцейські затримали Павла Буська. Керуючий магазином Ігор Онищук від коментарів на камеру відмовився. Не на камеру повідомив, що працівники магазину не забезпечують покупців масками. Павло Буско розповів, як його затримували. Затримав силоміць, я не упирався, ніякої непокори не чинив. Потім згодом самі патрульні, ще під час діалогу викликали собі підмогу, бо вони, я не знаю, не могли зі мною справитись чи що. Викликали допомогу, я також викликав поліцію. Приїхала моніторингова група, і вона ж підтвердила, поліцейський моніторинговий груп підтвердив, що магазин мав мені надати маску. А ось відео, як це відбувалося. Згідно статті 45, зараз вас попереджую, перший раз, зараз до вас буде застосовано спецзасіб кайданки і доставлено в міський відділ поліції. Викликайте ще добровільно, ви проїжджаєте. Я викликаю ще один патруль. Добровільно, я вас запитую, запрошую, ви їдете в міський відділ? Я добровільно не поїду з вами. Не поїдете, я даю друге попередження. Якщо ви добровільно не їдете, застосую кайданки і доставлено. Ви не маєте права. Ви не маєте права це робити. Що я порушую? Я нічого не порушую. Я третій раз вам кажу, останній раз. Ви не маєте права. Я нічого не порушую. Якщо ви зараз не кричіть на мене, давайте тихенько. Не називаєтесь повністю, вас буде затримано. Але в мене зобов'язання називати себе повністю. Я зараз спілкуюсь не з вами. А я з вами. Представляєтесь? Ви порушуєте Конституцію. Все, я зрозумів. Не чіпайте. Ану, стоп! Зупиніться! Ану, зупиніться! Ви не маєте права, пані! Ви не маєте права! Ви не маєте права! Ану, зупиніться! Далі чоловіка відвезли до відділку. Поліцейський, який мене затримував, дістав зі своєї кишені і дав мені маску, бо не можна без маски заходити у відділок. І я в нього запитав, чому мені зразу цю маску не дати біля магазину, і ніякого конфлікту, і цього би нічого не було. Петро Садко був понятим при складанні протоколів. Їх там знаходилось в кабінеті 12 чоловік. І після того ще привели ще одного понятого, ще один поліцейський, вони вже не вміщалися в кабінет, і двоє стояли в коридорі. Відносно самого провадження, це на мою думку, отже це моя думка, був тиск. Отже, вони голосно кричали, один другого перебивали. Адвокат Павла Буська Максим Майка каже, згідно з постановою Кабміну, працівники магазину мали надати маску. Відповідно до положень постанови Кабінету міністрів від 11 березня 2020 року, а саме підпункт 8 пункту 1, функціонування приміщень, у яких здійснюється торгівля продуктами харчування, може здійснюватися за умови забезпечення персоналу та відвідувачів засобами індивідуального захисту. Крім того, було подано пояснення з приводу того, що відповідно до положень статті 8 Закону України про захист населення від інфекційних хвороб, фінансування профілактичних та протиепідемічних заходів, зокрема забезпечення засобами індивідуального захисту, повинно бути здійснено за рахунок коштів державного та місцевих бюджетів, а у випадках, передбачених законом, за рахунок коштів підприємств, установ та організацій. Якщо ви звернете увагу на редакцію зазначеної статті, у ній відсутні положення про те, що громадянин, фізична особа, повинен забезпечувати себе засобами індивідуального захисту за власні кошти самостійно. За словами адвоката, доказів злісної непокори поліцейські не надали. Копії протоколів також. Вказані особі в моїй присутності не було можливості надати пояснення щодо вчиненого адміністративного правопорушення та викласти його у протоколі про адміністративне правопорушення.
Речниця патрульної поліції області Катерина Басалига розповіла, за що патрульні склали на Павла Буська адміністративні протоколи. Патрульні затримали його та на підставі статті 45 закону України про національну поліцію застосували до чоловіка спецзасіб кайданки. Надалі громадянина доставили до Тернопільського відділу поліції, де склали протокол за статтею 185 «Злісна непокора законній вимозі Поліцейського кодексу України про адміністративні правопорушення» та протокол за статтею 44 прим. 3 «Порушення правил щодо карантину людей Кодексу України про адміністративні правопорушення». Надалі усі рішення по справі прийматиме суд. Також за фактом події проводиться службове розслідування в управлінні патрульної поліції в Тернопільській області.